16 листопада оголосять переможницю всеукраїнського конкурсу серед дівчат в інвалідних візках «Краса без обмежень». Сьогодні в Краматорську учасниці демонстрували свої кулінарні здібності, готували смаколики до чаю. Це третій день змагань. До цього дівчата відвідували мотиваційні зустрічі та майстер-класи. Побувала на кулінарному батлі і наша кореспондентка Юлія Цинальченко. Я готую пиріг, зазвичай, який робить моя мама. Вона мене навчила цьому. Тому... Тобто ви робите по родинному рецепту? Так, майже на кожні вихідні мама робить пиріг. Дочка моя дуже хотіла цього общення, хотіла попасти на цей конкурс. Ну, її і вибрали. Вона довольна цим. Я теж довольна. Дуже хороший прийом. Хорошо її прийняли. Вона хвилювалася, сильно хвилювалася. Думаю, що у нас після цього участие, может, она даже воспримет духом сильнее, станет в себе. На приготування десерту конкурсанткам дали півгодини та однаковий набір інгредієнтів. А саме тісто, шоколад, джем та яблука для начинки. Буде це пиріг чи тістечко, кожна учасниця вирішувала сама. Готові страви оцінювали члени журі за кількома критеріями. Перші оцінювали за бажанням зготовити кулінарне ізділля, затім, як вони описували свої кулінарні можливості і, звісно, внешній вид зділій. За 8 років існування конкурсу кулінарний батл проводився вперше, каже одна з організаторок Світлана Фоміна. В цьому році було більше 40 заявок. К сожалению, тільки 10 змогли відібрати фінал. І сьогодні всі учасниці приймають в конкурсній програмі, кулінарні батлі. Соревнуются, кто же из них самая лучшая хозяйка. В прошлом году девушки сражались между собой хореографией, умение позировать перед камерой. В этом году мы расширили конкурс, и это благодаря, конечно, классной команде организаторов. Были внесены предложения, и вот сегодня мы видим, что конкурс мы более разнообразили. Вчора дівчата демонстрували вміння працювати перед камерою. Вони були одягнені у піжами, макіяж їм робили візажисти. Результати конкурсу оголосять 16 листопада під час гала-концерту, що розпочнеться о 14:00 в Авангард-холі. Цинельченко Юлія, Євген Янько, події.